Ми маємо мету в житті, свою місію. Ми готові до викликів і пишаємося цим. Надійність – це не просто вказівка, яку можна спустити підлеглим. Це спосіб життя. Ми не уникаємо ризику. Ми йдемо до кінця, коли треба ухвалити чітке рішення у потрібний момент. Ми – Case IH. Ми не просто створюємо хороші сільськогосподарські машини. Ми прагнемо досконалості, високі технології, надійність, інноваторство. Вони притаманні всім нашим підприємствам. Case IH. Зроблено з пристрастю.